Немає такого, щоб в Україні армія добра воювала з армією зла. Ні. На думку угорського прем'єра, в Україні воюють братні слов'янські народи. Ну і направду, волосся дибки стає від таких от заяв. Але я маю що і собі у відповідь на таке Віктору Орбану зараз заявити. Китай за півкроку до того, щоб дати Росії летальну зброю. І це дуже поганий був би нам з вами сценарій, але, схоже, Білий дім цьому завадив. І Пекін не тільки Путіну в тому відмовить, але й віддасть йому наказ цю війну згортати. Французький Ашан вчергове зашкварився, у 14-му в Криму лишився, в 22-му з Росії йти відмовився, але тепер от спалився на тому, що надає російській армії вторгнення допомогу своїми товарами. Про все вище згадане до вашої уваги зараз буде більш докладно. На календарі 361-й день війни. Мене звуть Артем Овдієнко. Я радий вітати вас у «Про новинах» на 24-му. Лайк, підписка, і тоді будемо бачитися частіше. Отже, в Україні воюють два братні слов'янські народи, і це точно не війна добра зі злом. Саме такі от відверто ниці заяви пролунали з вуст угорського прем'єра Віктора Орбана, який мав традиційне щорічне годинне звернення до своїх співгромадян. Половину своєї промови він присвятив війні в Україні, і половину свого часу тієї промови він витратив на виправдання. Чому в цій війні Угорщина займає саме таку от позицію, за яку я абсолютно в тому певен, у майбутньому угорцям буде дуже і дуже соромно. Ну, як було їм соромно після Другої світової, в якій ті угорці були на боці гітлерівської Німеччини. Нині ж, як ми бачимо, історія із цим певною мірою повторюється. Тоді угорці були на боці гітлерівських фашистів, нині ж вони фактично на боці путінських рашистів. Звісно, сам Орбан таке заперечує. Каже, що Угорщина поважає право України на самооборону, але водночас для Будапешта, мовляв, саме інтереси Угорщини передусім. Відповідно, Угорщина і далі з Росією дружитиме та торгуватиме. І от знаєте, такі заяви з вуст Орбана, вони не стали нам чимось несподіваним. Ми і раніше подібне від нього чули. Ми і дотепер бачили ту усю проросійську політику, яку він проводить. Коли Угорщина намагається блокувати європейські антиросійські санкції, коли Угорщина відмовляється не тільки допомагати Україні зброєю, але навіть відмовляється ту допомогу від інших країн своєю територією пропускати. Мовляв, то для Угорщини є дуже ризикованим, адже їхні друзі-росіяни можуть по тій військовій допомозі ракетний удар завдати. Якщо та допомога буде в той момент на території Угорщини, то це ж угорці тоді можуть постраждати. Звісно, нам з вами це все чується як притягнуті за вуха відмазки. Звісно, саме відмазками то все і є, що лунає з вуст Орбана як пояснення, чому сусідня Україні країна в цій війні виступає на боці Росії. Але тим не менш, от наскільки ж сумно подібне усвідомлювати, що цей європейський наш сусід виявився нам фактично прихованим ворогом. Так, звісно, ми маємо з Угорщиною суперечки, маємо ми між собою розбіжності, які нам там історично були закладені. Але ж, абсолютно такі самі суперечки і розбіжності мали ми з тими таки поляками. Але ж наскільки все змінилося з початком російського вторгнення? Що нам на тепер немає кращих друзів, аніж сусіди-брати-поляки. А от з угорцями історія вийшла кардинально іншою. І від цього додаткове нам розчарування, що це ж був нам усім реально історичний шанс лишити в минулому усі наші ті розбіжності. З тими таки поляками саме так і вийшло. Але не з угорцями. І знаєте, аналізувати промову Орбана, де він півгодини виправдовувався, чому немає і не буде від Угорщини Україні підтримки, то все можна аналізувати досить довго. Там буквально кожному його реченню можна наводити контраргументи із розвінчуванням його тверджень. Але я скажу лише щодо цих от його слів, які мене найбільше зачепили. Що, мовляв, немає в Україні війни між добром і злом, а є війна між братніми слов'янськими народами. Так от, пане Орбане, скажіть, може я чогось не розумію? Може у вашому світі воно якось інакше? Але в нашому світі брат брата не гвалтує, брат брата не катує і не вбиває. А якщо він таке робить, то це брат або психічно хворий, або він і є якраз уособленням зла в найгіршому його прояві. Тому, пане Орбане, тут в нас, в Україні, що би ви не казали, от в нас тут якраз і йде зараз війна саме зі злом. І з тим злом
на чиєму боці ви зараз виступаєте. З тим злом, щодо якого ваші нащадки потому каятися перед нами будуть, що ви знову, як і за часів Другої світової, припустилися цієї катастрофічної помилки і не на тому боці виступаєте. Ну, але окремо при цьому я хочу подякувати тим усім угорцям, хто все це чудово розуміє, хто на нашому тут боці, хто Україні і українцям допомагає, хто дає прихисток нашим біженцям, хто донатить на українську армію, хто намагається решті угорців вказати на неприпустимість політики нинішнього офіційного Будапешта і Віктора Орбана. Таким нашим сусідам-угорцям величезне дякую. Китай нині за півкроку від того, щоб надати Росії летальну зброю для війни з Україною. Таке от тривожне пишуть тепер американські видання із посиланням на поінформовані джерела серед чиновників Пентагону та Білого дому. Такі от заяви пролунали і в кулуарах Мюнхенської безпекової конференції. Ну і, звісно, для нас це дуже загрозлива тенденція, адже якщо Китай дійсно стане у цій війні Росії вже повноцінним союзником, ну то наша перемога тоді стане складнішою, кривавішою і віддаленішою в часі. Тож, як так сталося, що Китай узявся Росії допомагати? Якою саме на тепер є та допомога? Хто про це знає і як на це наші союзники реагують? Давайте зараз докладно у всьому цьому розбиратися, щоб зрозуміти, до чого це все може зрештою призвести найближчим часом. Дивіться, направду, від самого початку вторгнення в Україну Росія дуже сподівалася на союзництво Китаю. Ну, і тут не йшлося про якусь там, знаєте, безкоштовну допомогу для Москви. Навпаки, Росія була готова усе їй потрібне купувати в китайців за живі гроші. Але для цього потрібна була принципова готовність Пекіна те все Росії продавати. Усе те, чого Росії бракує для війни і що не в змозі виробляти російський військово-промисловий комплекс. І така принципова готовність Китаю дійсно на початку війни мала місце бути. Ну, як то кажуть, нічого особистого, лише бізнес. Але тоді оперативно втрутився Білий дім і попередив офіційний Пекін, що допомога Росії є неприпустимою. Інакше Китай потрапить під американські та європейські санкції. Пекін на це відреагував адекватно і Росії в зброї відмовив. Ну, адже на одних шальках терезів для Пекіна був прибуток від торгівлі з Росією, а на інших – ризик втратити прибутки з європейського вже і американського ринків, де той прибуток для Китаю навіть не в десятки, а в сотні разів вищий, аніж на ринку російському. Ну і навіть якщо це високомаржинальний ринок зброї. Тож Китай у цій війні зайняв нейтральну позицію. Він і нам не став союзником, але не став він таким союзником і для Росії. Нас це, направду, цілком влаштовувало. Утім, в якийсь момент все змінилося. І коли західна цивілізація мало не одностайно перейшла на наш бік, то, як то кажуть, для балансу, для того, щоб світ не став однополярним та англосаксонським, Китай все-таки вирішив Росію підтримати. Якщо не зброєю, то хоча б рештою потрібних Росії для війни товарів. Як ми про це дізналися? Наприкінці січня телеканал CNN повідомляє, що адміністрація Джо Байдена висловила Китаю занепокоєння щодо наявних в неї доказів продажу китайськими компаніями Росії так званого нелетального обладнання. Йдеться тут про бронежилети та про каски. Про це дізналася американська розвідка, і Білий дім узявся про це офіційний Пекін питати. Мовляв, а чи знаєте ви про те, що деякі ваші китайські компанії таке от Росії продають? Звісно, ми усі дорослі, усі розуміють, що поставки таких товарів, як каски та бронежилети, тобто це ті товари, які потрібні для війни, вони не могли відбуватися без дозволу на найвищому рівні. Всі це розуміли, але при цьому давали можливість офіційному Пекіну красиво відступити. Мовляв, щоб вони мали можливість сказати, та знати про таке не знаємо. Мовляв, це свавілля приватних компаній, ай-яй-яй, зараз ми їх усіх покараємо. Чому так? Чому Китаю лишили місце для маневру? Бо тоді, на той момент, Вашингтон не жадав з Пекіном це все в публічному просторі з'ясовувати і до дипломатичного скандалу доводити. Бо всі були тоді в очікуванні візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена в Китай. І лунали припущення, що такою от допомогою Росії Китай намагався лише посилити собі позиції в майбутніх американо-китайських переговорах. А простіше кажучи, в торгах. Коли за відмову допомагати Росії китайці просто зажадали би отримати собі від американців і ще якихось там додаткових преференцій. От так воно все мало би бути.
і допомога Путіну на той момент, то для Китаю була лише розмінна монета в торгах з американцями. Вони би ані хвилини не вагаючись від такої допомоги Путіну відмовилися б, щоб американці їм за це щось запропонували. Утім, як ми знаємо, візит Ентоні Блінкена було зірвано через інцидент з повітряними кулями над американськими територіями. Відповідно, і торгів щодо відмови Путіну допомагати їх, на жаль, не сталося. Знаєте, і дотепер, направду, точиться дискусія, а що ж то за повітряні кулі такі були? Хтось каже, то китайські розвідувальні, хтось каже, звичайні метеозонди. Але ж якщо внаслідок їхнього запуску були зірвані американо-китайські переговори, зокрема щодо війни в Україні, то цілком ймовірно, що їх взагалі третя сторона запускала. Щоб тих китайців і американців між собою посварити. І ви розумієте, хто від того найбільше виграв і хто міг ті кулі запустити. Бо іще раз, візиту держсекретаря США в Китай не відбулося. Не відбулося і переговорів по війні в Україні. І, відповідно, так і не врегульованим лишилося питання неприпустимості китайської допомоги росіянам. І нині, як повідомляє телеканал CNN з посиланням на чиновників знайомих із розвідувальною інформацією, Китай з цим пішов далі і нині вже буквально за півкроку до того, щоб почати і летальну зброю Кремлю постачати. І така ймовірність настільки є надтепер високою, що американці вирішили за потрібне поділитися цією інформацією з союзниками на полях Мюнхенської безпекової конференції. Утім, на щастя, американці не обмежилися лише цим. Той таки CNN повідомляє, що держсекретар США мав особисту розмову з дипломатом Ваном Ї, який очолював китайську делегацію на тому Мюнхенському саміті. І Ентоні Блінкен напряму заявив, що Сполучені Штати бачать цю тиху допомогу Китаю Росії, що Сполучені Штати бачать намагання Китаю тихо підкрастися до межі надання Росії летальної зброї. І тут треба розуміти, як працює та китайська дипломатія. Допоки вголос претензій не оголошено, то Китай дозволяє собі робити що завгодно. Але якщо межі проговорено і претензії висловлено, то китайці зазвичай тих меж вже притримуються і їх не порушують. Тому маємо сподівання, що такий м'який ультиматум з вуст Ентоні Блінкена на Мюнхенській конференції про те, що допомога Росії зброєю з боку Китаю є неприпустимою, що така допомога не залишиться, направду, поміченою і точно не залишиться для Китаю без реакції, усе це свідчить, що Китай все-таки відмовиться тепер від ідеї спробувати тишком-нишком Росії допомогти. Щоб вона протрималася і ще хоча б трохи, щоб Росія цією війною і далі виснажувала ресурси західного світу. А направду лише це є цікавим Китаю. Я певен, Пекіну точно не потрібна перемога Росії. Ні. Пекіну потрібно, щоб поразка Росії не стала дуже швидкою. Щоб Росія за цей час потрапила до Китаю в іще більшу залежність. Дивіться, за результатами цих кулуарних розмов на полях Мюнхенської безпекової конференції, офіційний Китай тепер каже, що вони взагалі-то від самого початку були за мир в Україні. І що тепер Пекін вже наступного тижня повезе до Москви свою пропозицію плану мирного врегулювання цієї війни. І знаєте, я дуже сподіваюся, що план цей буде сформульований наступним чином. Путіну скажуть: дивись, зброю ми тобі точно не дамо, адже з бронежилетами і касками ми вже перед американцями спалились. Вони все знають, і більше ми так ризикувати не збираємося. Більше ми тобі і такого не дамо. Відповідно, борсайся самотужки. А краще взагалі припиняй вже війну, адже вона шкодить бізнесу. Приблизно такого посилу тепер очікуємо від китайців Росії. А як воно буде там насправді, дізнаємося вже наступного тижня. Маємо скандал із французькою торговельною мережею Ашан, що вона, виявляється, постачала допомогу російській армії вторгнення. Хочу цю історію зараз вам розказати зі сподіванням, що і ви правильні з цієї історії висновки зараз зробите, і що ми разом зможемо на той Ашан вплинути. І щоб подібні ситуації не повторювалися, і що найголовніше, щоб той Ашан нарешті припинив працювати на російському ринку. Розкажу, чому це є важливим нами з вами. Отже, спочатку передісторія. Якщо хто не знав, то французький цей Ашан і дотепер продовжує на Росії працювати. Скільки іноземних компаній з російського ринку пішли, але французи там лишилися. Ба більше, схоже, вони з Росії взагалі йти не збираються, бо, до прикладу, вони і досі в Криму працюють.
усі іноземці з Криму пішли, як його Росія в 2014 році окупувала, але не Ашан. Але ж тепер от маємо і свіжий скандал, що ця торговельна мережа, виявляється, постачала допомогу російській армії вторгнення. Французький офіс вийшов зі спростуванням, але ж за результатами розслідування журналістів видання «Інсайдер» і журналістів французької газети «Ле Монт», яким допомагали розслідувачі з Белінгкет, російський Ашан, виявляється, під видом гуманітарної допомоги цивільним насправді постачав товари російській армії вторгнення. Робили вони це як від волонтерів, які по тих от російських Ашанах збирали пожертви від покупців, так і безпосередньо зі складів тих таки Ашанів. Журналісти-розслідувачі наводять внутрішню переписку співробітників рітейлу, як вони те все по своїх складах збирали, організовували та доправляли. Сам російський Ашан те все спростовує. Мовляв, то була виключно, кажуть, гуманітарка цивільним. Але ж розслідувачі з'ясували, що такою от так званою гуманітаркою були, увага, чоловічі шкарпетки від 40-го розміру, цигарки, чого ніколи не буває в гуманітарній допомозі, запальнички до тих цигарок і чоловічі станки для гоління. Але при цьому не було від Ашану в цій гуманітарці жодних товарів для дітей чи жінок. Відповідно, призначення цих товарів, воно реально очевидне. Потім іще раз. Російський офіс те все спростовує, а тепер зі спростуванням вийшов і головний паризький офіс Ашану. Мовляв, внутрішнє розслідування показало, що для армії товарів точно не збирали, а дійсно збирали лише гуманітарку цивільним. Єдине що, а от скажіть мені, як ви думаєте, по тих російських Ашанах, те так зване внутрішнє розслідування, хто його проводив? Дійсно, це робили незалежні експерти, чи хоча б французька інспекція з головного паризького офісу? Чи може це ті такі росіяни зробили вигляд, що самі себе вони перевірили і що порушень при цьому вони не виявили? От боюся, що саме так воно все і відбувалося. Тепер щодо українського офісу Ашану. Вони вийшли з обуренням щодо дій своїх російських колег. А це саме їм колеги, бо вони в одній мережі працюють. Українські співробітники Ашану кажуть, що обурені діями російського Ашану. І тут дійсно таки більше запитань і претензій до Парижу. Що вони направду не контролюють дії свого московського офісу. Але головне запитання. А чому ті французи з Росії і досі не пішли? Чому вони і в Криму лишилися? От дивіться, вони це пояснюють гуманітарною складовою. Мовляв, вони ж не путінський режим підтримують, а вони дають можливість простим росіянам мати доступ до якісних товарів, щоб не сталося на Росії гуманітарної катастрофи з браком товарів першої потреби. І так далі, тому подібне. Тобто, реально красиво все пояснюють. Але направду, це все нам чується лише як відмазка, бо, ймовірніше за все, французький Ашан жадає і далі на російському ринку заробляти. Російський ринок для них величезний. Ашани на Росії генерують своїм власникам чималі прибутки. І ті прибутки гарантовані на багато років наперед. Саме тому Ашан з Росії і не йде. Здавалося б, і грець з ними, хай на росіянах і далі заробляють, але ж тут треба розуміти, допоки Ашан на Росії офіційно працює і там заробляє, то він зі своїх прибутків обов'язково сплачує податки до російського бюджету. Того бюджету, з якого напряму фінансується російська армія вторгнення. Тому як не крути, що не вигадуй, якими гуманітарними відмазками не обґрунтовуй доцільність залишатися на Росії працювати. Але цей от Ашан, він таки фінансує, хай і опосередковано в такий спосіб, російську армію. І я не хочу якихось гучних закликів тут зараз робити, але все-таки скажу. На місці усіх тих українців, хто в українських Ашанах нині скуповується, я би тричі про те подумав, що цей от Ашан і досі на Росії працює, що з його там прибутків російські армійці зарплатню собі отримують. І що з прибутків того Ашану виробляються снаряди і ракети, які завтра можуть прилетіти до будинків українців. Так, на тому снаряді чи на ракеті не буде напису «Ізготовлена на деньги Ашана». Але по факту такий напис там цілком вправі бути. Тож, робіть висновки, чи варто вам продовжувати в цій мережі свої гроші лишати. Це все важливе, про що хотів сьогодні в «Про-новинах» вам розказати. Якщо ж дивитеся в Ютубі, то лайкніть, будь ласка, це відео і коментар залиште. Це допоможе до більшої аудиторії достукатися. Принагідно нагадую, все буде Україна, слава ЗСУ. Побачимось.